Але неприємний запах є. То на протязі там 3-4 днів будуть взяті проби і так, і далі буде виданий висновок. Цього нема. Неприємний запах є. А відповіді на два класичні питання – хто винний і що робити – відповіді чіткої, ясної, а головне переконливої – нема. Її шукаємо в тому числі і сьогодні, цього вечора, у цій темі дня, бо темі нестерпного смороду, це я цитую у Фейсбук повідомлення, щонайменш тиждень нестерпний сморід накрив Запоріжжя. Темі відсутності якісного екомоніторингу і оперативного сповіщення місяці, а заповідній темі якісного управління чи управління якістю повітрям, ну, сказати б, роки. Хоча, якщо говорити про офіційну термінологію, про те, щоб це було оформлено державно і законодавчо, то саме цей термін управління якістю повітрям оформився постановою Кабміну номер 827. Сама постанова вийшла в серпні 2019-го і називалась вона «Деякі питання здійснення державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря». Отже, коли в Запоріжжі ми зможемо говорити про сучасний екомоніторинг, системний екомоніторинг і управління якістю повітрям, ось це питання фокусуємо у цій темі дня і розглядаємо з гостями. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні тут. Власне, шукаємо відповідь поки на риторичне, але якщо сьогодні нічого не робити, ми так і будемо говорити, неприємний запах є, смог, сморід є, а що з цим робити? Тетяна Ярмохіна. Сьогодні Тетяна представляє як учасницю, представницю екокоаліції Запоріжжя. Вітаю, Тетяно, добрий вечір. Добрий вечір. Доброго здоров'я і врешті чистого повітря. Чистого повітря, доброго здоров'я бажаю Олександру Костянтинову. Народний, депутат міської ради, кандидат в народні депутати, сподіваємося. Отже, добрий вечір. Я хочу почати з сесії міськради, останньої, що була в середу, на яку винесли це питання. Тобто тиждень активностей в Фейсбуці і не тільки в Фейсбуці привів до того, що на сесії доповідали з приводу сморіда, від якого потерпало Запоріжжя. Ви на цій сесії почули відповідь? Якщо почули, то яку? І, власне, що з цією відповіддю або її відсутністю далі можна робити? Тетяно, чи давайте Олександр? Да, на сесії дійсно було заслухано це питання. Присутні були запрошені міською владою, були представники всіх наших державних, скажімо так, органів виконавчої влади, і не тільки, які функціонально відповідають за контроль, скажімо так, за якістю довкілля, зокрема Держпродслужба в Запорізькій області, Державна екологічна інспекція, Запорізький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я і Запорізький обласний центр з гідрометеорології. Я думаю, що якщо хтось дивився, то вони, люди мене підтримають в моїй оцінці, скажімо, того, що відбувалося. Якщо хтось не бачив, не чув, я все ж таки скажу свою власну думку. Ми протягом там десь, я не знаю, півгодини, можливо, ну, мабуть, більше набагато, бо були ще питання і депутатів, і намагалися почути, що відбулось, чому так було і що з цим робити. Відповіді не почули. Я думаю, що, знаєте, ну, вибачте за таку оцінку, це був такий цирк. Я думаю, що такий гарний номер для якогось там шоу, коли всі казали, відповідні представники цих органів влади казали, що або це не наша функція, або у нас немає там технічних можливостей, і тільки державна установа Запорізький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я, якщо не помиляюсь, сказали, що да, ми взяли проби там через 4 чи 3 дні після того, як це відбувалося в суботу, да? І ми поки що не маємо результатів. Ми взяли проби ґрунта. А чи були ці речовини, які
пахлі, да, вони чи осіли в ґрунті, чи вони це були тільки в повітрі і вивітрилось просто, і ми ніколи не з'ясуємо. Тобто моя думка, що перше, ми ніколи не почуємо, що відбулося. По-друге, можливо, забігаючи трохи вперед, я думаю, що оця комісія, яка в неділю там засідала, у мене таке відчуття, що призначили якогось крайнього, там, якусь птахофабрику чи когось. Я особисто не довіряю тим висновкам, бо мені здається, що це був такий стандартний чиновничий підхід, що давайте, ну, щось нам людям треба сказати. І от взяли і сказали. Але комісія зібралася одразу. Якщо вже говорити вашою термінологією про цирк, ну, ви, як ви для себе зрозуміли, кури винні чи кури не винні? Я тільки що сказав, що моя думка наступна, що просто комісія, коли засідає, вони ж мають, ну, щось сказати потім громадськості. Да? І вони подумали і вирішили сказати, що якщо це був запах там органічного походження, як кажуть, то, мабуть, це кури були. Послід. Тетяна, ви почули відповідь? Ви спостерігали за тим, що відбувалося? Відповіді не було. Мені дуже сподобалось, пробачте. Сподобалось, ну, так, як в Фейсбуці там написала, до речі, одна учасниця коаліції, що шоу довгоносиків в Запоріжжі. Я кажу, що диво очей, тому що ми очами міряємо зараз і носами. Це громадський моніторинг, який є, він, це не сертифіковані прибори, і вони міряють тільки пил. Ну, їх недостатньо, до речі, да, до речі, цей запах, що був, і сказали, там така речовина, яка в каналізаційних люках накопичується. Її можна ідентифікувати, її можна було поміряти, але причина, ну, проблема в тому, що ніхто не виїжджає. І, до речі, цей сморід, який був, ну, сморід, да, але витік тетрахлориду титану, да, в липні місяці, пожежа на Кліоні. Зараз якийсь невідомий, ну, невідома речовина, яка смерділа, і всі це відчували. Да. І це в Запоріжжі, я просто, ну, наголошую на тому, що це в Запоріжжі, в якому є підприємства, які, ну, надзвичайно працюють з токсичними речовинами. Той же титано-магнієвий комбінат, якщо щось станеться там живого, не станеться в кілометрах від нього. Тобто треба, щоб щось, щоб були, на кожному заводі є свій моніторинг з сертифікованими приборами, але коли ми питаємо, і ДП поліції ми питали, кажуть, моніторинг. Спочатку ви, а потім ми. А коли тим, чим міряє громадськість, ну, чим громадськість міряє? А у вас не сертифіковані прилади. А сертифіковані прилади, вони дорожчі на порядок. Тобто порядок виходить цін. Так, у громадськості не сертифіковані вона міряє, у тих, у кого сертифіковані, або не міряють, або не дають даних. Або не дають даних. І врешті відповіді нема, або є та відповідь, яка не переконує, і це помножує і паніку, і тривожність. Да. Якщо читати Фейсбук цього тижня, вже заговорили і отруйний газ, одні його називають метантіол, метілмеркаптан, це все ті, що нервово-паралітичними можуть бути. Тобто через те, що нема відповіді, є паніка. Тепер давайте про те, як все-таки треба, що треба робити, щоб була відповідь. Постанова, яка з'явилася, дає сподівання, що не просто відповідь буде, а буде управління якістю повітря в Запоріжжі. Уявити собі, це ж просто мрія. Пане Олександре, до вас питання. Ви, те, про що говорив мер на сесії, пролунала ця ідея, щоб все-таки було сповіщення, було інформування людей, тобто була якась система моніторинга, бо сповіщати треба про те, що проаналізовано. Ви з цією ідеєю, ну, це не просто ідея, у вас є проєкт і проєкт рішення. Скільки цьому проєкту рішення і, ну, давайте умовний спосіб, якби діяла та система, яку ви пропонували, кури не були б винні? Дивіться, в середині 2017 року я підготував, зареєстрував і подав на розгляд Запорізької міської ради проєкт рішення, який називався «Про програму побудови функціонування системи автоматизованого спостереження за вмістом забруднюючих речовин в атмосферному повітрі». З тих пір я на міську раду виносив на голосування цей проєкт разів там 6, 7, можливо 8, я точно не пам'ятаю, можна підняти ці дані.
Максимальна кількість голосів, яка була віддана за цей проєкт депутатами Запорізької міської ради, була 24 голоси з 64 депутатів міської ради. Плюс міський голова, да? Який теж голосує. Точно не голосує, я вважаю, що це, про це треба говорити, да? Точно не голосує, не голосують представники ну, промисловості наші, які є представлені в Запорізькій міській раді. Відмовки такі, бо я на комісії презентував, на екологічній, да? В залі засідань міської ради, під час голосування, да, відмови були, ну, такі відмовки, да, були такі, що а як ми будемо потім наказувати когось там, а як ми, а це незаконно там і так далі. Тому а сама моя система дорога, якщо ми беремо, от спочатку візьмемо гроші, для того, щоб це дивіться, здійснити. Дивіться, моя, ну, як сьогодні, дуже коротко, як сьогодні відбувається цей моніторинг? Є у нас гідрометеослужба, яка 4 рази на добу. Це о 7 ранку, 13, 19 і в час ночі беруть проби повітря. Так. Я чесно скажу, я не довіряю цим результатам, бо я знаю методику, як це відбувається. І до того ж, забруднювачі, знаючи, коли беруться проби, вони можуть регулювати відповідно або роботу ну, свого технологічного обладнання, або там ще якісь там моменти. Не довіряєте, бо застаріле обладнання? Чи застаріле обладнання, і знаєте, коли я дивлюсь на повітря, і, наприклад, вийти можна на проспект, перетин проспекту Металургів і Соборного, і постояти в дахнути, а результати показують, що у нас все там добре, і ми майже там в Альпах іноді показники такі живемо, то я не довіряю, як тепер, мешканець міста. Тетяна каже, довгоносики і дивоочки. Да, тому я запропонував цю систему, яким чином вона має виглядати і працювати. До речі, ми за моєю ініціативою на минулий екофорум запрошували німецьких спеціалістів, у яких встановлено це обладнання, вони презентували ну, механізм роботи цієї лабораторії. Це стаціонарний пункт, який ну, розміром з таку трансформаторну підстанцію невелику, в якій ми можемо, враховуючи ті забруднювачі, да, які у нас там в місті ну, розповсюджені, да, закласти і в режимі онлайн, без людей. Автоматично працює ця система екологічного моніторингу. Тобто ми там може бути 4 десятки, 5 десятків показників в залежності від того, які ми технічні завдання дамо. І вона розташована, наприклад, в Заводському. Вона розташована таким чином. Я ну, моя пропозиція полягає в тому, що це має бути система таких станцій, вона може не одна бути. Але для початку роботи, враховуючи те, що воно коштує грошей, я зараз про це скажу окремо, і то ми можемо встановлювати одну, дві, три і так далі. Раз там на 15 хвилин оновлюється інформація, ми можемо мати в наших гаджетах додаток через інтернет повністю зчитувати цю інформацію. Як зараз працює громадські монітори? Так, Save Ecobot. І дивіться, щодо грошей. Ну, перше, за нашими попередніми рахунками, одна така станція коштує там мільйонів там 10 приблизно, можливо, там трохи дорожче, якщо це буде такі західних там виробників, але якщо ми порахуємо ті, скажімо, проблеми, які ми створюємо, скажімо так, із-за такого стану екології в Запоріжжі, я маю на увазі витрати на медицину, я маю на увазі ту катастрофічну ситуацію з захворюваністю. Бо спитайте у будь-якого отоларинголога, ендокринолога, що треба робити, вони будуть казати вам, що треба їхати з міста Запоріжжя. Ми про це говорили. І тому ці гроші, які ми можемо витратити, а до речі, можуть в цьому прийняти участь і підприємства-забруднювачі, вони все одно набагато нижчі, ніж ті втрати, які несуть люди на там лікування, здоров'я, економіка потерпає Запоріжжя від того, що виїжджають масово люди, бо це один із факторів. Але вона, навіть знаходячись тут в Запоріжжі, мабуть, не змогла б зрозуміти, що там з дивіться, цим, я спілкувався з цими там спеціалістами німецькими, бо у нас одна з проблем, коли там між собою спілкуються там підприємства, ну, коли проходять якісь круглі столи, там підписання меморандумів, вони дискутують, хто більше забруднює. Так. Так? Тому давайте не забувати, що технології дуже розвинуті в світі.
21 століття, німецькі спеціалісти, до яких ми зверталися, я їм надав цей весь перелік забруднювачів, які у нас генерують основні там підприємства, да, вони кажуть, що перше, ми зможемо все це аналізувати, всі ці показники, друге, в залежності від стану погоди, від розвитку вітрів там, і так далі, ми, в принципі, з високою вірогідністю зможемо відслідковувати, визначати, хто саме ну, є, скажімо, генератором цього забруднення. Тому що ну, треба розуміти, що кожен технологічний процес, який є на підприємствах, він супроводжується викидами певних, речовин в певній концентрації. Тому це не є проблема. Проблема є в іншому, що на сьогодні, на жаль, міська влада займається, на мою думку, просто ну, виконавча влада, там, давайте так, ну, профанацією, коли замінюється побудова цієї дієвої системи моніторингу якимось там... Давайте скажемо, що створили комісію ще одну, і вона в листопаді має запрацювати. Пан Еделєв і пан Золотарьов її представляли, там якраз йдеться про департамент екобезпеки. І ця комісія на засадах громадського контролю має здійснювати перевірку підприємств, там три напрямки перевірки. От що ви про це скажете? Я і дуже... на сесії теж було ухвалено рішення про комісію. Я скажу дуже коротко. Якщо у вас є тиск, ну, там, да, або температура, то треба що зробити? Заміряти, потім дивитися, як лікувати, ну, визначити причини, потім лікування і потім заміряти контрольно, чи допомогло. Тому оці всі заходи, там, звернення міської ради до Верховної Ради, щоб вони поміняли законодавство. Треба робити? Треба. Але це не вирішення проблеми сьогодні. Далі, давайте створимо комісію, яка буде ходити, а якщо нас будуть не пускати, то ми будемо говорити, що нас не пустили. А якщо навіть пускали, ми скажемо, ну ми прийшли тут понюхати і подивитися, да? Як от пані Тетяна каже. Тому перше, що треба зробити, це дієвий об'єктивний інструмент моніторингу. Системний. А потім системний, да, незалежний від людей, да? А потім, коли всі, і забруднювачі, да, підприємства, і громада, і влада міська буде бачити реальні результати, повірте мені, і громадськість, і влада, і підприємства вимушені будуть, чи одні захочуть, другі інші вимушені будуть вживати дієвих реальних заходів. Все, що зараз відбувається, це просто... Ну, така, знаєте, спроба відреагувати на наростаючий тиск громадськості на, з точки зору проблеми екології. Це теж добре, що я, принаймні, спроба відреагувати. Тепер про дієвість цієї спроби і, власне, про реакцію. І, Тетяна, я б хотіла про те, що вчора відбувалося, нарешті відбулася зустріч, передали підписи щодо мобільної лабораторії. Це теж в системі екомоніторингу дуже важлива. Передали підписи, 900 підписів, рівно 900 підписів, які ми збирали екокоаліція. Екокоаліція – це не байдужі люди, запоріжці. Всі дуже різні, і підприємці, і юристи, і фахівці. У нас один, і фахівці. Да, і фахівці з екології, і журналісти. У нас дуже різні люди. Ось, до речі, у мене ось запити всі відповіді із Запоріжжя. Запорізької міської ради, з управління екологічної безпеки, отут і запити від Духовної ради, бачите, тут ну, купа всього. Запити все про те, що про що ми зараз говоримо, моніторинг, про систему, да, про систему моніторингу і про перші громадські слухання, які відбулися. У нас тут вже було в студії ефір був, да, 26-го, і ми маємо резолюцію, на неї відповіді, і вона не виконана. Вчорашня зустріч. І вчорашня зустріч була обнадійлива, тому що була з замом губернатора, да, Кудерук Мариною, Марина Кудерук. Да, Миколаївною. І я думаю, що... Ну, ви знаєте, якби не вірили і мали надії на те, що ми щось зробимо, то ми б вже не робили. Тобто треба не втрачати запалу. Як в Біблії написано, робимо добро і не втрачаємо запалу. Мені це дуже подобається. Запалу не втрачаємо. Залишаємося запалені. І вчора, да. До речі, як презентація губернатора, представлення губернатора було. І я вручила йому тоді нашу від екокоаліції роздруківку з проблемами, які є в Запоріжжі, з картами громадського моніторингу. Під всі камери, під все, і відповіді не було.
Потім я передала ще раз, і вчора ми ще раз вручили через пані Марину вручили. Третій екземпляр. І 900 підписів вручили. І дуже гарне було спілкування з мобільною лабораторією. І фахівці, які з екокоаліції, будуть підтримувати на громадських засадах, як випробувати, як зробити, щоб була системні виїзди. Регламент розписати цієї лабораторії, як вона їздила. Що вона нарешті буде працювати. Як вона буде працювати, тому що багато механізмів, які вони не... Нема механізму, як, щоб це запрацювало. Наприклад, на 15.80, якщо всі люди будуть телефонувати, а потім звідти не передаються дані на лабораторію, куди виїхати. Про це теж пишуть, навіть про сморід. Залишив скаргу на 15.80, урядові гарячі лінії за телефоном 15.45. Прошу зробити це і вас, тут більше Фейсбук використовується. Але я хочу обнадіяти знову... запоріжців, те, що треба писати скарги. От я пишу, бачите, це ж хтось пише, це вже відповіді мені. Але я пишу, пишуть глави конфесій, пишуть члени екокоаліції, створюємо. Якщо будуть телефонувати, якщо будуть, то це в історії держави і права. Я люблю цю цитату і кожного разу говорю, що громадянське суспільство чинить тиск на державу з тим, щоб держава нормами права врегулювала життєдіяльність громадянського суспільства. Це наше безпечне довкілля, це наша 50-та стаття Конституції України. І, до речі, екологічне інформаційне забезпечення, от у мене роздруківочка є редакції закону, номер 254, стаття 25-та. І органи місцевого самоврядування написані тут також. Центральні органи, там, адміністрація, і нема такої можливості. Про інформування населення. Якби було інформування, то не було б паніки, не було б такого. Саме, в постанові Кабміну йдеться про створення цієї інформаційно-аналітичної системи даних про якість атмосферного повітря. І вона повинна бути повітря. Онлайн, вона повинна бути в гаджеті, вона повинна бути доступна. А не десь кнопка на міській раді, після громадських слухань зробили, я сама зайшла, вроді... розумна людина, я не могла знайти, а потім поки зайшла. А як людина пересічна, яка не знає навіть, як жити? Повертаємося від повинна бути і умовного способу, якби була, до того, що маємо на сьогодні. Вчора в середу, мер говорив про необхідність інформування, а для цього наявності такої інформації, якій би довіряли. І у якийсь спосіб це може допомогти все-таки цьому проєкту рішення, яке вже є і пораховано, відбутися, пане Олександре? Дивіться, я точно знаю, що не все, що кажуть політики, державні діячі, іноді мери і так далі, має під цим підґрунтя. Я маю на увазі, що не все воно виконується. Да? Тому я в продовження слів пані Тетяни про роль громадянського суспільства можу сказати наступне. Коли проблемами екології за соціологією переймається 5% людей, влада ніколи нічого не буде робити. Коли переймається 15% людей, тобто проявляють якусь активність і відстоюють свої там права на безпечне довкілля, да, згідно Конституції, то влада буде починати реагувати, там, писати запити, якісь там щось, заяви якісь робити, ну, і так далі. Вже ж почалось. Коли це буде 30 чи 40%, повірте, влада буде це робити. Бо влада завжди думає, що це не є там першочергово, і влада завжди реагує на запити людей. Як я відреагую на цю сесію, на висловлювання там міського голови там, і так далі. Я буду на наступну сесію вчергове виносити цей проєкт рішення, і я прошу всіх, хто громадськість, я не знаю, депутатів Запорізької міської ради, остання середа, як правило, кожного місяця. Я прошу і прийти на сесію міської ради, щоб підтримати цей проєкт рішення, і до дня проведення пленарного засідання проявляти таку активність для того, щоб ми врешті-врешт прийняли це рішення. Бо у нас ще є постанова Кабінету міністрів, яка, начебто, відсутність її заважала. Да? Хоча моя думка, що ніхто не заважав. Не було заборонено законом. Да? Політичної волі. Але тепер це вже тепер тут написано, що суб'єктами моніторингу є виконавчі органи міської ради. І чітко прописано, що ми маємо право тепер, я маю на увазі виконавча влада, да? не ми як депутати. Не тільки обласна адміністрація, як раніше казала, що суб'єкт тільки обласна держава. А виконавча, тут написано, що може виконавчі органи міських рад
що роблять? Встановлюють пункти спостереження та ведуть спостереження за рівнем забруднювачих речовин. Все. Отже, з'явилися і нові інституційні, ідеологічні, сказати так, можливості. У вас це рішення, проєкт рішення, в принципі, не застарів. Його можна впроваджувати. Він, я б сказав, випередив трошки. Він випередив в 17-му, точно випередив. Тепер треба подивитися, наскільки він і наскільки можна впровадити. Ну і тепер... На ваше, я не знаю, відчуття, чи може хтось рахував за цей тиждень, відсоток тих, хто цікавиться і тисне знизу, який? Ну, не 5 точно, але ще не 30? Дивіться, це важко сказати, бо Фейсбук – це ж не все суспільство. Це не все суспільство Фейсбук. І треба ось те, що ми робимо з вами. Да? От, ось зараз хтось нас дивиться, потім ми перепостимо цю передачу, да, ще, щоб її подивилися ще люди. Тому що треба вести роз'яснювальну роботу. Людям треба пояснювати, треба говорити. Оця совкова безвідповідальність і оце те, що хають владу на кухнях. Я взагалі, я віруюча людина, я не злословлю владу. Треба робити, ну, діло, звернення. Не треба хулити, не треба брудними словами висловлюватися. Навіть в Фейсбуці. Це треба, не треба робити. Треба робити справу і треба рухатися вперед. Більше того, хочу секундочку, чи вже часу немає, не знаю. Вже часу немає. Я просто про те, що якщо об'єднані зусилля громади буде, громади, депутатів, які бачать і хочуть змінити місто, хочуть змінити Запоріжжя, і це можливо зробити. Екосистема, вона відновлюється, вона може відновлюватися. Дунай був каналізацією Європи, зараз з Дунаю можна воду пити. У нас Дніпро гине. До речі, на громадські слухання прийшло 30 чоловік по Дубовці. І сказали, і не сталося. Отже, того, що ми не можемо сказати, скільки відсотків. Ми не можемо сказати, але наша Сморід задача... відчувало точно не 5%, і навіть не 30%. Отже, смог бачили теж не 5 і не 30. Отже, це якраз та кількість, яка має перейти в якість, і тоді можна буде говорити про управління якістю повітря. І в Запоріжжі не закінчуємо цю розмову, продовжуємо. Ну, вона продовжується. І перед сесією, перед черговою сесією ще раз нагадаємо, да. Наскільки важливо, щоб це стосувалося не тільки депутатського корпусу і активістів екокоаліції. Спасибі. На сьогодні все. Наступного разу почуємося, побачимося, нам дихати і не задихатися. Зичу цього. Дякую Галині Воротніковій за переклад мовою жестів. І всім небайдужим створюємо ось цю коаліцію впливу на наше повітря і на якість нашого життя. Хай щастить.